Слава Україні, друзі! В цю таку вже прохолодну неділю хочу звернутися до вас, сказати пару слів в такий, якби, цікавий час для України, який, якби, застив, як такий штіль, такий собі тихесенько такий час цікавий, в який кожен думає, що станеться, що буде далі. Що буде далі з Україною, що буде далі з нами, з усіма, з нашими родинами, з усіма людьми. Я хочу звернутися до всіх людей, які наблюдають на сьогоднішній день за ситуацією, яку запровадив Конгрес, правильно сказати. Конгрес, який відбувся в Празі, яку цю ситуацію, за якою наблюдають, можуть багато, можуть небагато людей, але бачать прозорість, та, яка дійсно в Україні всупереч всім обливанням брудом чи там перешкоджанням всяких тролів, всяких бісів, всяких людей, які шукають свою користь і мету наживи. Всупереч цьому люди мають бачити те, що на сьогоднішній день реально, можна сказати, в Україні має стержень. Це кодекс честі, який також запроваджен, якби, Конгресом в УНА, Української народної національної армії, яка будується сьогодні. І вона будується не так, як будується, якби, якась там акція солодких тортів, там, і всі туди з самого ранку встають і мобілізуються в лави для того, щоб сожрати солодкий якийсь торт чи якийсь пиріг. Це дійсно відбір українців, справжніх українців. Це не кіно, це не якийсь вишкіл запроєктований, який має там якісь, я не знаю, там просто потішить самолюбія собі люди хотять. Я хочу звернутися, по-перше, до всіх українців, які розуміють, що втрачати нам нема чого, бо держава в нас закінчено час асфальтних акцій, асфальтних маршів, які там нам пропонували, правильно можна сказати, відверто, це секти цього режиму, це відділки спецслужб, які нам народили всякі патріотичні такі моменти, типу як там праві сектора, там свободи, там нацкорпуса, там, і ще раз нагадую, ляшківців, там якихось псевдоупівців. Це все проходить, і час наближається дійсно до ситуації, яка ми маємо зрозуміти, де ми стоїмо. Я хочу сказати всім конгресменам, хочу сказати всім прихильникам Конгресу і всім людям, які на сьогоднішній день підтримують кодекс честі українцям і розуміють ситуацію, що сьогодні совіти ці чекістські, які намагаються нав'язати нам думку, що щоб ми думали, що лохи якісь, що це є українська політика, що це є українське військо їхнє, що це є українська держава, і вони є керівники цієї держави. Я хочу звернутися саме до тих, хто розуміє ситуацію, що це все є фейк, це все, якби, кремлівські ставленики, і це все є знов-таки намагання приспати Україну і зробити з нас колонію, яка буде ходити по асфальту, марширувати, розігрувати роль маршів УПА і тому подібне,
погоджуючись з брехнею Кремля, протягуючи руку кожного місяця до зарплатні від цієї системи, і насправді просто перетворившись на чекістський режим, знищувати свою українську державу. Це є все зрозуміло, це є все остаточно ясно для людей, до тих, до яких я до кого я звертаюся сьогодні. Друзі, на сьогоднішній день конгресом, який відбувся, вже започаткована Українська народна армія. Є закордонні частини УПА, є кодекс честі, є устав нашого війська. На сьогоднішній день був також започаткований кандидат, обраний від народу, Іван Бубенчик. Але вийшло так, що відізвали кандидата комісією, розглядом і зібранням конгресменів і висуненням недовіри цієї людини. Це показало прозорість цієї України на сьогоднішній день, як можна відзивати механізм Конгресу і саме українського механізму керування державою, саме українським, прозорим, чистим для всіх на площадці соцмережі Facebook. Поки що, дасть Бог, ми будемо володіти всіми цими, ми заберемо знов таки все українське ЗМІ, буде українським, а не підлабузниками Кремля і їхніх ставленників. Тому на сьогоднішній день я хочу звернутися до людей, які, може, хотіли просто погратися в політику і може, просто не зрозуміли, що це реальність. Ми не граємося в політику, ми не проєкт там якогось олігарха чи ще щось, який там планомірно кудись рухається разом для того, щоб стати опозицією в цієї владі, отримати преференції і там з ними щось поділяти. Ми не є такими людьми, ми не ділимося на якихось там партії і ще на щось. Українська народна армія, вона погоджується повністю з рішенням, прийняттям рішенням Конгресу, який був визнаний. Зараз, на сьогоднішній день, у нас нема кандидата єдиного від народу. Тому що Конгрес, комісія, прозоро розглянувши все, вона висунула недовіру. Людина, яка там, Іван Бубенчик, не хоче там повертати гроші, чи хоче, це його вже на особисто совісті, і з цим прийде час, ми розберемося із цим. Але на сьогоднішній день ми не ставимо акцент на розгляді, на всіх цих моментах з приводу цієї людини. Тому що це лише одна людина, на яку захотіли там зробити команду, може політично, олігархічно якось створити знов таки таку партію, десь тайком, тишком там якась команда, яка планувала по совітським правилам реально просунутися в цю реально політику Кремля і там щось будувати знов таки. Але це не вдалося, тому що народ України наблюдає сьогодні, наглядає за цим, і ми не даємо якихось таємних кімнат, не робимо, ми прозоро ведемо з українським народом розмову і бачення нашої ідеології і української нації. Тому він був відізваний назад і висунута недовіра. Я прошу всіх людей, які сьогодні мають такі рамочки, як поки є час ще нам бути на цих соцмережах, як я підтримую український конгрес і я проти брехні, утримуватися в цій стійкій позиції і з розумінням. І я вітаю цих людей, які розуміють ситуацію і взагалі взагалом цей процес, який проходить зараз на Україні, в Україні, і ми іменно є тією армією, яка захищаємо цей процес і механізми прозорості. І ми будемо захищати до кінця і призиваємо мобілізуватися людей до нас з розумінням. Ті, хто залишив такі рамочки, як Іван Бубенчик, мій президент,
Питання виникає, чому ці люди не прибирають ці рамочки. Питання, ну, мені особисто стає зрозумілим, що люди чи не розуміють, що таке Конгрес, хоча могли і бути там, не розуміють механізму, не розуміють взагалом цього процесу. І вони будували щось своє. Їм подобалась людина, вони стали прихильниками цієї людини. Вони, може, тають від цього, що це герой України, і якби він захисник чи щось. Я хочу звернутися до вас і маленьку ясність внести до вас. Героїв України дуже-дуже багато. Тих, які на сьогоднішній день поховані, які загинули за Україну. І тих, які не триндять про це, і про яких не знімають кіно, не знімають фільмів, розумієте, і не піарять їх як героїв. Я вважаю, що це справжні герої, які свої ордени і заслуги тримають в таємному футлярі для того, щоб коли наступить час перемоги України справжньої, тоді можуть їх показувати, можуть їх вдівати на себе і якби розповідати своїм дітям про перемогу. Зараз, під час окупації України, да, цими совітськими всякими наволочі, цими покидьками, іменно бісовими дітьми червонопузими, на сьогоднішній день ходити десь в орденах, якби, заслугах, це є якби трошки недоречно. Знімати кіно про себе чи ще щось. Зараз іде боротьба. Зараз ми не підготовлюємося до війни, як я казав, на вишкілі, на останньому, який в нас був, а ми вже на війні. І ми були оточені цими чекістами. Ми були якби в ситуації, яку, на яку нас провокували відкрити вогонь. І ті люди, яких посилали, солдатики, з жовто-блакитними прапорцями там, які вообще чисто є найманці, які вообще взагалі не знають, що таке ідеологія, і Україна вообще взагалі. Це просто заробітчани, які влаштувалися до чекістів на працю. І вони групками поділені, щоб вони не розуміли ситуацію. Приїхали на виклик, що на військовому полігоні стався вистріл. А так як ми не дали зробити цей вистріл, тому як зрозуміли і розвідкою прозуміли, ситуація вкрай небезпечна, і ми оточені. Вони самі зімітували, ті, хто намагався нас, і позвонили, і сказали, що там був вистріл. Але знає Бог, і всі ті легіонери, які були, жодного вистрілу не було, це було зімітовано. І я впевнений, що людина, яка була з нами, яка планувала цей, і думала, що будемо ми там з нелегальною, якби по їхнім чекістським правилам, зброєю, і нас там візьмуть, і ще щось, ми будемо чинити опір. Готувалася кривава провокація. Оцих солдатиків утопіть в крові. Розумієте? А потім звинуватити нас, що ми, от бачите, є терористи. Це є совєтська тема. От це чекістська, совєтська, радянська тема. Вірбовки, кровопролиття, провокації. Тому я всіх призиваю на сьогоднішній день зрозуміти, що ми не є прихильники Івана Бубенчика, якоїсь людини, яка себе не виправдала перед народом, зганьбила там і намагається щось викручуватися там тайком, отак от покусує пальці, Таня, піши, або ж Таня, не піши, чи ще що. Це не є для нас взагалі ситуацію, яку ми будемо довго обжовувати. І чекісти будуть відлікати нас на цю ситуацію. Тому ми на сьогоднішній день є прихильники Конгресу, започаткованого виконавчого органу, як Верховна Рада, яка мінус, хрест на неї. І Конгрес, новий виконавчий орган, який народжує силові структури на сьогоднішній день в Україні. І завдяки психологічної налаштованості проти Росії сьогоднішній день, яка поховала вже скільки наших хлопців повбивала, я маю надію на те, що ми вийдемо сьогодні
з якогось підпілля якихось там репресій, і ми переможемо. Офіційно ми станемо військом України, офіційно Конгрес займе позицію як виконавчий орган, як влади в Україні, який зможе повернути українському суспільству владу, яку він уповноважений, бо це є влада, українське суспільство, народ є влада. І цей механізм на сьогоднішній день заводиться, сьогодні прозоро, в Фейсбуці, можна було дивитися, як комісія розглядає кандидата, як комісія потім задає лише запитання, а вже конгресмени, збираючись, просто висловлюють недовіру. Все, нема кандидата. Скажіть мені, будь ласка, з Порошенком можна було таке зробити? Такого механізму не існує. Всі вимагання, асфальтні марші, там тарам-тарам, там марші УПА, це є фейк, це створено самою владою ця опозиція, щоб дурити українське суспільство і народ. Що проти них йде якась там, вони самі тут розберуться зі своєю опозицією, а ви там взагалі колонія, раби, сидіть і працюйте, будемо вас душити. Там євробляхів будемо, там бабушкам тарифи піднімати, щоб Кличко спокійно їздив на машині по Хрещатику, щоб цих бляхерів не було. Розумієте? Бо хай пішки ходять всі. Це є колонія. Нас роблять просто рабами. Ті, хто чинить супротив, чи намагається щось казати, нас, як торнадівців, просто в тюрмі ще катують, в тюрмі ще розкидують, репресують всіх взагалом, вигадують якісь там нелегальне, легальне. Хто вони такі, що вони будуть казати про те, що є легально в Україні, а що є нелегально? Тому не вони відповідають за Україну на сьогоднішній день. Це є ставленики Кремля, які на сьогоднішній день намагаються Україну просто взяти отак от як ішака по їхньому, по їхній версії, і катувати, і знищувати, орати на неї. Тому на сьогоднішній день створився вже Конгрес. Конгрес, який запровадив в Україні на сьогоднішній день прозорий механізм, який створює легіони і загони УНА. Це не кіно, це не вишкіл. На сьогоднішній день це реальність. І всі ті патріоти, підріоти по типу Яроша, Білецького, там, якихось медведів, там, блін, якихось взагалі людей, які там сотники якихось Парубійовських чи ще щось. Це просто одна навала кремлівська, яка разом рухається, разом працює. Як ви вважаєте, на сьогоднішній день чути слова Дмитра Анатолійовича, Яроша, якого побратима вбили, Сашка Білого, знищила ФСБшна структура на чолі з Аваковим, який віддає їм повагу, шану і честь сьогодні. Це є зрадник, це є навіть не зрадник, це є прислуга кремлівського режиму. Прислуга кремлівського режиму такий самий Білецький, це який зазивав з самого початку їхня ідеологія, що від Росії відділятися не, це є ідіотизм, це є сепаратизм, відділятися від Росії. Ви розумієте, що це за люди взагалі? Вони не є патріоти, вони не є націоналісти України. Це є прокремлівські ставленики, шавки, пси цього режиму, які на сьогоднішній день їм дано. Хочеш, Андрюша, відкривай собі там партію, Діма, ти там відкривай. Це все є ті, які виводили з хат наших тих жінок, баб, дідусів і здавали їх чекістки, отак от винтовку вішали з Будьоновка. Це є чекісти. І вони розмовляли українською мовою, так, вони були такі псевдо-УПА, які робили засади на упівців, на реально хлопців. І також хочу звернутися до такого собі сонечка, першого там підрозділу, яке там мукачівських повстанців, які я не знаю на сьогоднішній день, чи це вони пишуть, чи це не вони, які там погрожують людям за Івана Бубенчика, там постріляти їх, там Грінго і що що-то пишуть, з тої Тані, Тетяни тої, тобто за Тетяну, там за всіх. Хлопці,
Ваших хлопців поховав, нещодавно мій побратим мені такий висловив думку, я з ним повністю згоден. Ваших хлопців поховав такий собі блюк, який влаштував вам бойню там криваву. І ви до сьогоднішнього дня не помстилися блюку, маючи, як на фотографіях ви викладаєте, там, і зброю, і силу, і ще щось. Які фотографії 2015-2016 року. Ви намагаєтеся ввести в оману людей, які не розуміють про вас, не знають щось про вас. Для чого ви це робите? Де Блюк? Блюк займається тою самою контрабандою, як він і займався. І він чухає себе доволі чітко і ясно. Чому ви, не будучи там в лісах, не помстилися до сьогоднішнього дня, але входити в якісь проекти Бубенчика і чи ще щось його команди і погрожуєте тим, хто прозоро народу відкриває очі, що цей Бубенчик не є той Бубенчик. І ми познайомилися з ним, зробили висновки, побачили, відізвали і послали на подалі. І це є правда на сьогоднішній день. І ви намагаєтеся цих людей ганьбити і принижувати тих, хто прозоро веде демонстрацію того, що коїться в Україні на сьогоднішній день, і як правильно вести політику. Ви намагаєтеся їх принижувати, не помстившись за своїх побратимів до сьогоднішнього дня. У вас часу вільного, я думаю, вистачало вже на це. І якщо гори, ви добре знаєте. Тому робіть спочатку справу і розумійте ситуацію. Не лізьте в політику, ніхто не збирався тут з Бубенчиком зайти і тут цілуватися з регіоналами і створити якусь свою партію. Це ганьба для української нації. Взагалі, Верховна Рада – це ганьба. І кожен депутат Верховної Ради, як би він там не називався націоналістом, це є ганебне. Ганебно сьогодні бути там взагалі. От що я хочу вам сказати. Жоден із депутатів, який називається націоналістом, бачить, як здають чеченця сьогодні, добровільця України, поза наказом Москви в Москву. Жоден депутат не склав мандат і не сказав, я відходжу, це є зрада. Тому все ми розуміємо вас, депутати, патріоти, як би ви там не називалися. Це все є зрозуміло для нас. Повірте, правда, кодекс честі, це є те, що може висунути нас. Що таке кодекс честі? Це тоді, коли п'яний маршрутчик чи водій автобуса з дітьми, з жінками, які ззаді, він просто врізався кудись, розумієте? І для того, щоб вивезти цей автобус і всіх дітей, треба розум, треба тверезий розум, то і є кодекс честі на сьогоднішній день. Це є не то, ми не толерантні з брехнею, ми не збираємося з кимось там, як там Дмитро, там Гутман, чи хто там, стрімери, там кажуть, ото, приміріться з ким-то, це що, іграшки вам, чи що? Це що, якийсь кліп про Україну, чи що? Якісь лайки, скільки більше хто там поставить, чи що? Це що, гра якась, чи що? Це є реально, для цього треба мати розум, для цього гідність, честь треба мати і розуміння того, що Україна – Бог і Україна понад усе. Правда, по-перше. Якщо людина не може дати відповідь, якщо вона ганьбить тих, хто запитує цю відповідь і намагається уникнути відповідальності, то є ганьба, то є неправда. І неправда нам не друзі і її дітки. А правда – це є тверезість, розум, який може полагодити цей автобус, сісти і вивезти в безпеці цих дітей і людей, всю Україну, для того, щоб вони могли жити далі. І не з-під цієї загрози. Тому кодекс честі – це є реально те, що на сьогоднішній день започатковано Конгресом. Знову ж таки. І не Ташбаєв обирав себе, Конгрес обирав Ташбаєва. Ташбаєв на сьогоднішній день – це ідеолог, це той, хто скликав цей Конгрес. Це той, кого уповноважили вести від Конгресу до Конгресу. Ми зможемо на сьогоднішній день
командири легіонів, сотники, курені, хлопці, так само делегувати на сьогоднішній день людей від регіонів України, які будуть составляти такий парламент, таку палату, грубо кажучи, яка буде керувати від Конгресу до Конгресу. Розумієте, що таке нова механізм в Україні, який започаткований Конгресом? І якщо хтось хоче відізвати людину, яка от вас в районі почне красти просто і мовчати, примовчувати, і ви зберете це свідчення, ви потім скликаєте комісію. Комісія має розглянути прозоро, чисто, як це і було. І повірте мені, ті люди, яких потім відзиве Конгрес, і ви оберете нових людей, ті люди, які пішли, вони так само можуть почати вас ганьбити, обливати брудом, і що? Але механізм вже працює. Відзиву, довіри чи недовіри комісії, слідству і суда. Це вже велика-велика досягнення сьогодні в Україні. Хоча вони повільно-повільно рухаються, але воно рухається. І це треба підтримувати, це треба цей оганьочок роздувати, розумієте, щоб він розгорався, а не відвлікатися на якісь бруд і ще щось. Тому від Конгресу до Конгресу йде таке правління, як я розумію, як виконавчий обов'язки, да, Заболотний Юрій Миколаївич, розумію, що сам собі Конгрес – це є віче, розумієте, на який має право їхати народ України. Там трошки. Вам скажуть, що треба якийсь там інтернет, там, де в Верховній Раді вас не пускають, для того, щоб вирішувати свої питання, щоб ніхто не заважав. Але Конгрес передбачає зібрані віче, розумієте, вирішені. От якщо люди обурені ситуацією, да, регіон, вони мають право приїхати на наступний конгрес, який буде. Від 2 до 3, до 4, до 5. Це іде управління виконавчий орган конгрес, який відбувається в 3 місяці, може в півроку, як буде вирішено. Він дозволяє, це називається управління, віче управління, народовладдя, це правильний механізм, який на сьогоднішній день започаткований. Якщо хтось на сьогоднішній день, для мене особисто, я вам скажу, люди, які перешкоджають цьому, які намагаються встановити олігархічну, реально, знов-таки, структурну цю позицію політики партії, це є люди, які реально є антиукраїнськими просто людьми. Це є антиукраїнські люди. От для мене, ну я вам так от відверто скажу, я там знав Бубенчика, там Івана, все без питань. Але я хочу вам сказати, дивіться, я прожив життя, я міг іти там кудись служити чи ще щось, але я не пішов, у мене принциповість така, отака кров в мене. Що не пішов я. Не пішов я служити в Карабах під патронатом Кремля. Не пішов я служити в Афганістан під патронатом Кремля. Ну не можу я заходити і окуповувати чужі території. Не можу. Ну нема в мене такого внутрішнього якогось, навіть за гроші. Не можу я такого зробити. Як воно так виходить, скажіть мені. І хтось міг робити, так от було щось, там так от треба було, чи ще щось. І саме тому ми маємо на сьогоднішній день тих, хто б'є бабусь і дідусів палками і каже, ну не можу я отак не робити. Ви розумієте, що це є кров, це є антиукраїнська кров, це є антиукраїнський, такий код, ДНК, як би це назвати, генетика, це є антиукраїнська. І тому УНА, воно відрізняється від чекістського режиму. УНА на сьогоднішній день, воно не славиться красивими курточками, флажками, маршуруванням по асфальту туди-сюди, куди ми ходимо з піточком, большой-большой секрет. Ми відрізняємося цим. Але саме головний стержень – це казати правду. Казати правду. І на сьогоднішній день той, хто не розуміє, на що тоді коментувати, от люди є, я не розумію там ще щось,
Так а нащо ви тоді коментуєте щось? Нащо ви тоді намагаєтесь перешкоджати, обливати брудом, якщо ви не розумієте? Так зрозумійте, зробіть аналіз і потім висловлюйте свою думку. А це є лукавство, коли люди кажуть, я не розумію. І ще, що я хочу сказати, вітаю всіх друзів, що я хочу сказати, є таке, зараз чекайте, на строкової служби був, ще не питали, кинули в Афганістан, навіть дитина вдома вже була. Може бути, може бути. Не питали, кинули. Є такі, я не хочу когось там оскарбити, я хочу просто трошечки здоровий глузд. Трошки, щоб сьогодні людина може, правильно, я ж то можу якби не йти, не бути нацгвардійцем. Я ж можу не бути в поліції. Я ж можу це робити, я можу бути українським правоохоронним органом. Розумієте? Який уповноважений владою, а не олігархічним режимом. А я уповноважений владою, українським народом. На сьогоднішній день конгрес, який пройшов, так і далі, і зібрання ті, які свідчать про те, що прихильники конгресу всі взагалом, вони уповноважили мене бути виконавчим обов'язки. І поки я виконавчий обов'язки, але я ж то розумію, що я то легальний, я в Україні той, кого влада уповноважує, а не уповноважує якась свиня на Лексусі зі своєю командою, яка думає, як би ободрати народ України. Розумієте? Тому треба бути уповноваженим. І якщо, повірте мені, мене вб'ють, чи знищать, чи при якоїсь там операції, чи ще щось, я вже входжу в історію України як поважний орган, а не як ганебний, який на сьогоднішній день, давайте візьмемо маленький приклад. Лісник, да? Ну це мій друг, я з ним багато спілкувався, все. Він загинув, але знають лісника, а хто його там вбив, чи хто вони такі, чи кого він знищив. Ну да, він там щось, да це все ганебно, це ганьба. Якщо людина йде, якась єдиниця, як собака, її просто травлять, і вона кудись біжить, то вона може вбивати дітей, може знищувати жінок, вона може, от як до мене в хату забігають озброєні, бачать потім там куча дітей, не можуть понять, оці полудурки, які забіжали, і вони потім свідчать, що нас спеціально поділили, так, ми навіть не знали групами, на полігон, що к нам забіжали. Що там вистріл був. Це реальна провокація. На Княжичах взагалі ніхто не вийшов. Там... Це реальна провокація. Це не орган керує. Це керує такі собі свині олігархічні, які, може, просто бавляться тим, що просто стравлюють лбами чи знищують. І грають таку собі ігру. І я зовсім не така людина. У мене є 6 дітей. Я за них буду боротися за кожного українця. І я вірю, що такі побратими мають бути стояти вишукувані в лавах іменно легіонерів, які мають кодекс честі, статут, правду, віру, які є прихильники не якоїсь людини, там, а які прихильники правди і прихильники, по-перше, Конгресу, а не Верховної Ради, які там під нею танцюють і щось там роблять вигляди вимагання чи ще щось, якісь фейки создають. Це є злочинці. Що можна від злочинців добиватися? Злочинців треба затримувати, злочинців треба заарештовувати і придавати відповідальності. На сьогоднішній день УНА, є командири УНА, є нарадча кімната, готується Генштаб УНА. Це є силовий орган, уповноважений Конгресом. І повірте мені, коли бюджет зараз буде в Конгресі, создадуть наші побратими, повірте, і діаспоряни, всі українці, то тоді
і наказ, і ми будемо виконувати цей наказ. І нам, повірте, то, що це діточка, там солдатик якийсь, там нас це не стосується. Це солдатики, діточки, вони репресують українців. Вони вриваються в доми до бабусів, шманають їх там, обискують, волочать в тюрми, вбивають таких, як Лісник, Гандзюк також, Сашко Білий. Вони виконують завдання. Це завдяки тому, що у нас був розум, могли би постріляти дітей, які з нами були. Це перелякане стадо в прокремлівських руках, яке хоче грошей, а получить пулю. І це справедливо, реально це справедливо. Злочинець, який виконує злочинний наказ, він має нести відповідальність. І саме для цього створюється УНА на сьогоднішній день, щоб кожен з вас зрозумів, друзі, всі добровольці, які відчувають своїм серцем про те, що я кажу, і розуміють цю ситуацію, що так треба поступати. Досить брати крохи якісь, чи вимагати якусь землю у цих злочинців, чи лізати їм дупи, пролазити там і взагалі без мила, блін. Це є ганебно для українців-добровольців. Українці-добровольці самі мають право сьогодні використовувати свою землю, як вони це бачать. Самі мають право, бо це є добровольці, це є українці, мають право бути з правоохоронною структурою, уповноваженою не якимось Пагубієм, Ляшком з другої орієнтації, Аваковим бізнесменом чи якимось там Порошенко шоколадним торговцем, а народом України. І саме Конгрес – це є те, що може бути, називатися виконавчим органом на сьогоднішній день і прозорою політикою України. ВР – це є ганьба, це є злочинці, яких мають негайно заарештувати. Поїхати до них додому, до їхніх домівок, подивитися їхніх, які вони награбували. І потім ви все зрозумієте, ви тільки зайдете в ці дома, і ви подивитеся, як живуть люди, що це взагалі не українці. Це злочинці, які грабували. Розумієте, хтось там, якісь сперечання йдуть. От саме цікаве, що я хочу сказати, що коли слухають правду, да, і хтось в цей час сперечається про свої особисті там амбіції, там в коментарях чи ще щось, хтось намагається образити, оцього головне не помічати. Тому що саме це є цей тролізм, механізм тролізму відвлікати увагу від правди, від суті, від того, щоб ми стали тверезими, здоровою нацією. Саме це, ці хороводи тих псевдонаціоналістів, які лижуть дупу сьогодні цим прокремлівським покидькам, це є просто одна така ж гра. Тому слухаємо правду, по-перше, менше сперечаємося між собою, підтримуємо Конгрес, підтримуємо всіх побратимів, які на сьогоднішній день мають здоровий глузд, честь, відвагу бути не в стаді баранів, а в українській національній армії. І не боятися сьогодні панувати на своїй землі і бути якби органом, який уповноважений від українського народу, а не від олігархів свиней. Тому, хто строїть політику, бачить кандидата Івана Бубенчика, якого вже Конгрес попросив здати кошт в бюджет, і до побачення, то щасливої дороги вам. Займайтеся своїми справами. Є такі ще Тарута, є такі ще Медведчук, є багато кандидатів сьогодні, Юлія Тимошенко, багато там у них є, от туди, будь ласка. Якщо на сьогоднішній день є прихильники Конгресу, які мобілізовані легіонери, які мобілізуються в УНА на сьогоднішній день, які допомагають сьогодні створювати бюджет України на сьогоднішній день при Конгресі,
які допомагають створювати армію українську національну на сьогоднішній день. Будь ласка, сюди в тверезий глузд і в здорову націю. Тому дасть Бог зрозуміти це все. Може, я не красномовний, не поставлена якось річ, але мене це зовсім не цікавить. Мене цікавить те, що я розумію про те, що я кажу. Я розумію про це. І дасть Бог, щоб зрозумів кожен про те, що я кажу. На сьогоднішній день вихід один. Це народ, це влада, яка уповноважує виконавчий орган. І цей виконавчий орган має виконувати свої завдання. Це саме головне. Ресурс народний, народна армія, народний виконавчий орган, народна прозорий конгрес. Це саме головне. Тому давайте будувати Україну разом. І я вірю, мені більше, от я от, знаєте, дивлюсь ці фільми і читаю зараз, я просто розумію, якою ситуація Україна. Що нас винищували чекісти постійно, розігрували нам брата якогось, який прийшов тут захищати від терористів якихось, пацанів по лісам ганяли, вбивали їх, матерів їх репресували. Це є сьогодні, ми бачимо, це не кіно, оказується, це не кіно. Тому для того, щоб остаточно дати відсіч противнику, остаточно вигнати його сьогодні з терена в України і панувати, і керувати в своїй державі, на це є Конгрес, на це є Українська національна армія, на це є люди, які приєднуються. І, по-перше, Бог благословляє цих людей. І правда, і кодекс честі. Давайте триматися правди, давайте триматися здорового глузду і тверезості. Все інше нас Бог благословить. Тому я вірю, друзі, що цей етер не буде просто безкорисний, якийсь там. Я вірю, що ті, хто має зрозуміти, зрозуміють. Всім великий привіт, друзі. Буду закінчувати і йти потроху. З Богом, всім нашим привіт, хлопці.